Ми перебуваємо в селі Ліві Солинці. Населення складає менше 400 людей. Цієї доби тут було виявлено одразу 7 хворих на коронавірусну інфекцію. Це 2 родини. Наразі тут працюють медичні бригади, які проводять подворовий обхід. Де люди могли заразитись, поки невідомо, каже сільський голова. Наразі у селі проводять дезінфекцію, встановлюють коло осіб, з якими могли контактувати хворі. Нарікати на те, що люди приїхали з-за кордону, немає цього сенсу, того, що люди – це місцеві жителі, і вони тут 2 родини. У 2 родинах оце така ситуація. У нас 7 чоловік заболіло на коронавірус. Сьогодні, бачите, йдуть роботи по пошуку, по цьому роблять медики. Сьогодні з пожежною охороною ми провели дезінфекціонування вулиць, магазин, де в нас продовольчі товари, коло магазина там все зробили. На в'їзді у село встановили блокпост, тут чергують працівники поліції. В'їжджати до села можуть тільки особи із місцевою пропискою, а от виїжджати звідти заборонено. Рішення комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій у зв'язку з виявленням 7 фактів зараження осіб коронавірусом було прийнято рішення про встановлення карантинного блокпоста. Так, співробітники Олешівського відділення поліції несуть службу на вказаному блокпосту та тимчасово обмежують доступ транспортних засобів як на в'їзд, так і на виїзд з села Ліві Солинці Олешівського району. Інші 4 в'їзди до села ґрунтовою дорогою перекопали, розказує сільський голова. Це ґрунтова дорога на Кардашинку. Якщо їхати через село Ліві Солинці, то водії долають лише 1 кілометр. Якщо їхати трасою, то 15. Тому, аби заощадити час і відстань, вони скорочують дорогу тут. Наразі її перекопали, як ще 3 напрямки, які ведуть через село Ліві Солинці, аби не допустити поширення коронавірусної хвороби. Допомогли із роботами підприємці Олешок, говорить тамтешній міський голова Дмитро Воронов. Солинці знаходиться в безпосередній близькості до міста Олешки. Багато місцевих жителів працюють у нас в Олешках, відвідують магазини та торгівельні. І тому, звісно, це біда спільна, і ми не могли лишитись поруч і не допомогти Солинцівській сільській раді. Тому, коли вони звернулись, я відпрацював з місцевими підприємцями, попросив їх допомогти. І з 6-ї ранки тут була техніка, трактори. Ми, звісно, допомогли перекопати, заблокувати ці шляхи, щоб люди знаходились тут, поки проводяться всі необхідні заходи. Наразі термін, на який Ліві Солинці закривають на карантин, не визначено. Про це сказав голова облдержадміністрації Юрій Гусєв. Сьогодні здійснюються відповідні карантинні заходи. Ввечері ми проведемо регіональне засідання регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Заслухаємо доповіді служб Національної поліції, Держпродспоживслужби, головного санітарного лікаря Херсонської області. Будемо приймати відповідні рішення. Аліна Олефір, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.